У рамках національного туру «Кіно заради перемоги» відбувся перший безкоштовний показ мультфільму «Викрадена принцеса» українського режисера Олега Маламужа. Які ще фільми можна безкоштовно подивитись протягом тижня в столичних кінотеатрах у нашому сюжеті? Близько 200 безкоштовних кінопоказів у 12 областях країни, а тепер і у столиці. Протягом тижня у мережі комунальних кінотеатрів «Київкінофільм» представить українські ігрові та документальні фільми різних років. Цей проєкт, по-перше, для того, щоб надати нашим воїнам, нашим захисникам хвилинку відпочинку і перезавантаження. Ми зі свого боку долучили до цього проєкту і організуємо 7 показів у наших кінотеатрах комунальних. По одному показу в день, всі покази безкоштовні. Це теж з метою того, щоб люди, які зараз опинились в дуже скрутних становищах, отримали і моральну підтримку, і змістовний культурний досуг. Тиждень безкоштовного перегляду відкриває український 3D-анімаційний мультфільм «Фентезі. Викрадена принцеса», що став один із лідерів кінопрокату в Україні за сумою касових зборів. Трічка протрималась в українському кінопрокаті 5 вікендів та зібрала майже 36 мільйонів гривень. Приємні відчуття, що робиться заради людей, заради дітей, які покинули свої домівки, можуть прийти подивитися сказку, мультик, кіно. Відволіктися від цих негараздів. Знаєш, який сьогодні буде мультфільм? Да. А куди Таня з Артуром? Викрадена принцеса. Викрадена принцеса. Цей проєкт створений для того, щоб підтримати переселенців, наших військових і взагалі тих, хто наближає перемогу України. Ось Мілена, у мене Мілена, ось 8 років, і Ілона, 17 років. Ми з Харківської області, з Ізюмського району. Ми сюди приїхали, внутрішнє переміщення. Вони тут відпочинуть, знімуть стрес. Ну і взагалі, спасибі, дякую, що такі заходи проводять. Я народився в Донбасі, потім, як тільки я вже навчився ходити, я вже переїхав в Київ. Що сьогодні буде відбуватися? Коли ти взагалі прийшов, що очікуєш? Я прийшов в кінотеатр і очікую великого мультика. Протягом тижня у муніципальних кінотеатрах можна буде переглянути, зокрема, мультфільми «Фокстер Макс», «Пригоди козаків», «Микита Кожум'яка» та фільми «Поводир», «Вітер зі сходу», «11 дітей з Моршина», «Антони Червона Химера» та «Чужа молитва». Юлія Нічволода, Георгій Воронов. Новини «Правда тут».